таку коробку ви навряд чи пройдете, а якщо ви її відкриєте, то точно не зможете піти з магазину без цієї мишки. Це абсолютно унікальна ігрова мишка, яка має класну функціональність з боку великого пальця, включаючи джойстик. А з іншого боку, це досить типова ігрова мишка преміум-класу. Але під корпусом ховається ще ряд вражаючих функцій. Бездротова зарядка QI, налаштовується логотип RGB, є регулювання для DPI, можливість заміни перемикачів OMRON, також маніпулятор може обмінюватися даними з комп'ютером трьома способами. За допомогою кабельного USB-з'єднання, за допомогою Bluetooth, а також за допомогою бездротового підключення в діапазоні 2,4 ГГц. Ми знаємо, що для багатьох дуже важливі технічні характеристики пристрою, тому у цьому відео ми вирішили зробити окремий слайд, щоб ви змогли спокійненько насолодитися цифрами. О, я забула сказати про комплектацію. Так захопилася технічними характеристиками і функціональними можливостями мишки. А в коробці ви знайдете саму мишку, USB-ключ, USB-подовжувач, майже 2-метровий USB-кабель, коробку з аксесуарами, два перемикача OMRON, трохи більший за розмірами джойстик, кришку гнізда джойстика, пінцет для перемикачів, стікер ROG, дорожній чохол, керівництво користувача. Фух, все перерахувала. Що в коробці, ми розібралися, тепер можемо подивитися, що всередині самої мишки. Адже це такий собі міні-конструктор. Корпус тримається на магнітах, тому ви без проблем зможете переналаштувати її під себе. Наприклад, зможете замінити перемикачі OMRON з гучних на тихі кнопки для миші. І тоді точно ніхто вам не дорікне, що ваше клацання по мишці заважає працювати чи спати. Asus ROG Chakram є повноформатною мишкою з яскраво вираженою асиметрією корпусу. Масивна модель зможе зацікавити власників середніх або великих долонь. Додатковий простір для підтримки великого пальця ось тут на лівій панелі не залишає жодних шансів тим, хто тримає мишку у лівій руці. Формат верхньої панелі передбачає роздільні основні клавіші, відокремлені від спинки. Для цих елементів використовується напівпрозорий пластик з матовим покриттям. На правій стороні мишки розташована пластикова вставка з додатковим рифленням. Колесо прокрутки має такий собі тонкий гумовий обід з діагональними канавками. До роботи скрола ніяких питань немає, все чітко. Натискається колесо із середнім зусиллям. На лівій панелі розміщені додаткові кнопки вперед і назад. Свайпи зверху чи знизу також проходять, але це скоріше допоміжний режим. Кнопки мають чіткий клік. Також тут розташований і оригінальний джойстик. Він може працювати як в аналоговому режимі, так і в дискретному з фіксованими позиціями. У першому випадку маємо повноцінну симуляцію аналогового обертового стіку зі зміною напрямку і зміною сили натискання. Це дозволяє пристосовувати джойстик для управління в авто або авіасимуляторах. Наприклад, використовуючи для прискорення, гальмування або кругового огляду з кабіни. На нижній панелі розташувалася кнопка Pair для початкового сполучення миші з ПК по Bluetooth. Клавіша DPI призначення для примикання заданих значень датчика, є 4 режими. Між кнопками видно трьохпозиційний тумблер для вибору інтерфейсу підключення. У центральному положенні бездротові інтерфейси відключаються, при цьому мишка може використовуватися в дротовому режимі, попутно заряджаючи акумулятор. Asus ROG Chakram підтримує швидку зарядку. Знадобиться всього 15 хвилин, щоб заповнити заряд батареї на 12 годин бездротової роботи. Виробник заявляє про 79 годин при використанні радіоінтерфейсу 2,4 ГГц з відключеною RGB-підсвіткою. Тобто ми можемо розраховувати приблизно на тиждень активної щоденної гри без дротів. До того ж, цей період можна розтягнути до безкінечності, якщо враховувати, що Asus ROG Chakram підтримує бездротову зарядку за технологією QI. Для налаштування параметрів миші можна використовувати або додаток Armory 2, або оновлений програмний комплекс Armory Create.
Тут можна перепризначити значення всіх кнопок, окремі поля передбачені для налаштування джойстика в дискретному і аналоговому режимах. У першому випадку фактично можна вибрати реакцію для чотирьох позицій. У другому – горизонтальну або вертикальну орієнтацію. У закладці Performance доступна можливість налаштовувати 4 режими чутливості сенсора в діапазоні від 100 до 16 тисяч DPI з кроком у 100 DPI. Для регулювання підсвічування виділені кілька режимів з індивідуальними налаштуваннями. Є можливість управляти яскравістю ілюмінації, а також є можливість її відключити. У додатку також можна створити макроси. І наостанок розповім про ще одну цікаву фішку. Жетон з логотипом ROG під верхньою кришкою можна замінити на свій. Заготівка для цього є в комплекті. Звичайно, повністю переплюнути функціонал і комфорт в експлуатації геймпада ця мишка нехай така наворочена, нездатна. Але для людей, які люблять мати все і одразу в одному девайсі, Asus Chakram – справжній подарунок. Отже, плюси. Багатофункціональність, бездротовий акумулятор, змінні деталі, вбудований джойстик – це перевага Asus ROG Chakram над простими девайсами, яка полягає в гібридності, адже є енна кількість ігор, в яких польоти, біг, стрільба і управління автомобілем присутні одночасно. І трішечки про мінуси. За функціональність потрібно платити. І платити немаленькі гроші, тож вибір за вами. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам лайки, натискайте дзвіночок, чекаємо на ваші коментарі і скоро побачимося.